За правилами суворого карантину, як люди сприймають урядові новації щодо поїздок між областями? Обережно вогонь ворожих снайперів. Хитрощі позиційної війни на Авдіївській промзоні. Переможний голос Сан-Ремо. 9-річна українка стала першою на міжнародному пісенному конкурсі. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В Україні за попередню добу майже 22,5 тисячі інфікувань коронавірусом, 546 пацієнтів померли. Обидві цифри – антирекорди від початку пандемії. Щепилися проти коронавірусу напередодні понад 250 тисяч українців. Повністю імунізовані від початку вакцинальної кампанії 6 мільйонів 700 тисяч наших громадян. На сьогодні 5 областей живуть в умовах найсуворіших обмежень. І завтра в КМДА планують ухвалити рішення, що столиця переходить в червону карантинну зону. Також з 23 жовтня почервоніє і Сумщина. Укрзалізниця розгорнула пункти вакцинації та експрес-тестування на 10 залізничних вокзалах країни. Від сьогодні набули чинності нові правила міжобласних пасажирських перевезень. Наша знімальна група у Дніпрі вирушила на міський вокзал дізнатися, як люди сприймають урядові новації щодо поїздок між областями. Думки пасажирів збирала Олена Мендалюк. До перону прибуває швидкісний потяг Київ-Запоріжжя. Пані Наталя змушена подорож скасувати через нововведення. Це якийсь ужас. Коротше, не всі ж можуть вакцинуватися. Я, наприклад, перенесла вже коронавірус. Ну, звісно, це було давно. А зараз у мене таке стан, що я не можу зробити прививку. І мені доведеться робити тести, а тести стоять грошей. А з моєї пенсії. На пероні свого поїзда до Львова чекає пані Олена. Вона проти вакцинації і цього не приховує. А я виїжджаю і не збираюсь приїжджати на Польщу, а там далі до Чехії. Путешествую. На моє рішення це ніяк не повлияє. Не хочу, не збираюсь робити це. Не вважаю потрібним. Біля залізничних кас збираються черги. Наталія здає квиток до Трускавця. Через нові карантинні правила жінці довелося відмовитися від подорожі. При цій обстановці вважаю робити вакцину. Все. Дають нам всі права. Я вакцину першу зробила, жду вторую. Буду їздити свободно. Сісти на потяг пасажир зможе лише за наявності сертифіката про вакцинацію. При цьому достатньо лише однієї дози щеплення, пояснює керівник вокзалу Дніпро-Головний. Або ж пасажир має зробити ПЛР чи експрес-тест. Для цього просто на вокзалі Дніпра розпочне роботу пункт щеплення. Якщо у вас довідки немає, то, звичайно, вам потрібно вирішити це питання. Або іншим способом добиратися, або все-таки пройти відповідні заходи, отримати відповідні документи. Інформація про вакцинування буде розміщена, вона вже розміщується на вокзалі, буде відкрито цей пункт. Нові обмеження люди сприймають неоднозначно, хоча і погоджуються. Зроблено це передусім задля безпеки. ПЦР-тест я за. Ну, зачем нам людей заражать, действительно, если мы болеем короной? Вакцинация – это уже личное дело каждого. Мое здоровье, я решаю, что мне, вакцинироваться или нет. У нас вакцинирование есть, мы спокойно едем себе в дорогу. У нас, как бы, нас это никак не касается. Мы за, чтобы вакцинировать, потому как… Я вже боліла, я знаю, що це таке. За дотриманням карантинних правил у потязі стежитимуть провідники, і з ними вже провели інструктажі і навчили відрізняти справжню довідку від підробки. Порушників будуть висаджувати. Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. На Харківщині викрили групу зловмисників, які продали 40 тисяч підроблених ПЛР-тестів та 500 ковід-сертифікатів. Замовлення приймали в соцмережах. Достатньо було лише надати свої дані. Використовували логотип медичної лабораторії та печатки різних медустанов. За тест просили 400 гривень, за сертифікат – 1500. Щомісячний прибуток 10 зловмисників становив 4 мільйони гривень. 7 із них разом з організатором затримали. Правоохоронцями проведено 23 обшуки за місцями мешкання фігурантів, їх автомобілях та в офісах. На території Київської, Харківської та Запорізької областей. За результатами вилучено комп'ютерну техніку, телефони, банківські картки – грошові кошти, печатки та штампи медичних закладів, а також особисті печатки лікарів. Заскоєне зловмисникам може загрожувати до 8 років позбавлення волі.
За добовим приростом інфікованих коронавірусом Україна на п'ятому місці у світі. Більше тільки у Сполучених Штатах, Великій Британії, Росії та Туреччині. Загалом напередодні на COVID-19 на планеті захворіли 459 тисячі людей. Близько 7,5 тисяч померли. Загалом за час вакцинальної кампанії у світі використано майже 6 мільярдів і 700 мільйонів доз вакцини. Нову добу на фронті противник почав з обстрілу наших позицій в районі Луганського, вів вогонь зі стрілецької зброї. За минулу добу 14 ворожих атак, один військовослужбовець поранений. Поблизу Березового та Красногорівки противник вів вогонь з великокаліберних кулеметів. Неподалік Золотого і Троїцького застосував важкі міномети. А на Донеччині запустив через лінію розмежування безпілотник. Репортаж з передової Станіслава Кухарчука. Ще 8 років тому дачники збирали тут врожаї, а поряд працювали численні підприємства. Зараз пейзаж Авдіївської промзони більше схожий на ілюстрацію апокаліпсису. Від початку війни бої тут ні на день не стихають. Неподалік від Авдіївки зранку працюють спостерігачі ОБСЄ, тож у наших військовиків є час на передпочинок. Ледве вони поїдуть, промзона знову спалахне. Не тихо, працюють. Безпосередньо працюють після того, як потемніє, щоб ОБСЄ та ті, які дивляться за мінськими домовленостями, не змогли відслідкувати те, що вони працюють з забороненою зброєю. Місцями між нашими та ворожими укріпленнями не більше як 100 метрів. Аби непомітно дістатися позицій, нам іноді доводиться переходити під землею. Один із таких коридорів бійці прозвали вулицею червоних ліхтарів. Амстердам. Амстердам плюс. Щоправда, проходи такі вузькі, що доводиться знімати амуніцію. Ну, так от. А, сюди. Краще під землею без бронежилета, аніж зовні з кулею в голові, жартують бійці. Дерева вже скинули листя, тож місцевість тут проглядається на всі біч. Хоча ворог теж намагається зайвий раз у поле зору не потрапляти. Ну, вони не ризикують, да, так? Відкрито пересуватися. Відкрито пересуватися не ризикують. Тому що знають, що можна напроситися. Навіть попри присутність спостерігачів, тиша тут доволі оманлива. Постійно, так. Ми вже починаємо стріляти. Замітили нас. Таким чином, каже Денис, ворог намагається спровокувати наших вояків на вогонь у відповідь. Тому на ці простріли бійці не звертають уваги. Такі вже хитрощі позиційної війни. Все простріляно, ну, всі роблять і ложні, і запасні, і основні позиції переносять. Тобто тут зараз війна більше мізків, аніж зброї. Ну так, да, можна сказати так. Та головне завдання наших захисників не тільки переграти противника, а й надати йому просунутись уперед. За спинами вояків – Авдіївка, а з промзони ворог її може розстрілювати майже в притул. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донеччина. Україна домовляється з Великою Британією про купівлю ракет для катерів і літаків, як повідомляє видання The Times. Йдеться про морські ракети з класу «Земля-Земля», які можуть вражати кілька цілей одночасно. Їх планують розмістити на кораблях ВМС України. А також ракети класу «Повітря-Земля» «Браймстон» для українських літаків. Перемови з Києвом про надання летальної зброї Британія веде вперше. Раніше, нагадаємо, Лондон пообіцяв передати Україні 2 мінних тральщики. Також країни підписали меморандум, який передбачає спільне проєктування та будівництво військових кораблів. МЗС перевіряє інформацію про те, що серед 6 затриманих за підозрами у шпигунстві у Туреччині є громадянин України. За словами речника міністерства Олега Ніколенка, турецька сторона не інформувала українські дипустанови про цей факт. Також не надходило звернень від рідних. Нагадаємо, у Туреччині заарештували 6 іноземців. Зазначалося, що це 4 росіян, узбек і українець. Їх підозрюють у підготовці збройного нападу на представників чеченської опозиції в Туреччині, політичному і військовому шпигунстві. Напередодні Верховна Рада ухвалила проєкт держбюджету на наступний рік. У першому читанні середньорічний курс закладають на рівні 28,5 гривень за долар. Мінімальна зарплата – 6
1700 гривень споживча. Інфляція сягне 6%. 319 мільярдів гривень піде на безпеку і оборону. 185 мільярдів отримують освітяни, 197 – медики. Очікується незначне підвищення мінімальної пенсії. До грудня наступного року вона становитиме 2093 гривні. Сьогодні нардепи продовжили розгляд поправок до бюджету. На порядку денному також податкові зміни. Нуль обмежень та доступ до всіх європейських аеропортів. Україна і ЄС підписали угоду про спільний авіаційний простір. Відтепер вітчизняні та європейські перевізники зможуть літати між будь-якими аеропортами ЄС України без жодних заборон. Ірина Розова, докладніше. Без їхнього дозволу жоден літак навіть двигуна не заведе. Очі, вуха та мозок екіпажу повітряного судна. Авіадиспетчери. Тут, у головному диспетчерському пункті на Київщині, робота кипить 24/7. Ціла команда працює над тим, аби літаки успішно злітали та сідали. Гордість за себе, що ти в такому процесі важливому, надважливому задіяний. Віталій Ломашевський у кріслі авіадиспетчера 13 років. І за цей час бувало різне. Пам'ятає, як одного разу через аварію пілот запросив екстрену посадку в Борисполі. Але він підходив високо, і я йому запропонував зробити маневр, який надасть йому можливість безпечно зробити посадку. Після цього маневру у нього запрацювала резервна система, і він успішно приземлився в аеропорту Жуляни. Коли літаків в українському небі стало більше, згадує Віталій, довелося підтягувати свою кваліфікацію до європейського рівня. Тож навчався в Італії та Великій Британії. Перевірити всі знання на практиці довелося під час Єврочемпіонату. Це було достатньо інтенсивно. За одну годину тоді з сектору підходу, так називаємого, у нас пройшло 75 літаків. Це з моїм колегою, ми працювали в той час. Було достатньо цікаво. Віталій зізнається, нудьга – найнебезпечніша річ для диспетчера. Такого висновку дійшов під час жорсткого локдауну, коли залізні птахи практично перестали літати. Тепер усе налагоджується. А нещодавно Україна ще й підписала угоду про спільний авіапростір з Європейським Союзом. Підписання спільного авіаційного простору є більш уже формальним документом, оскільки ми вже давним-давно працюємо під європейськими прапорами, ще починаючи з 2004 року, тобто це вже остаточний і завершуючий етап, коли Україна в аеронавігації повноцінно стає повноправним, якщо можна так сказати, або рівноправним членам Євроконтролю. Наші всі внутрішні процедури відповідають уже європейським правилам. Спільний з Європою авіапростір долучив Україну до великого авіаринку. Тож перевізників побільше, а квитки стануть доступнішими. Безпосередні конкуренти з когорти лоукостів, так і інші європейські перевізники будуть розширювати свою маршрутну мережу, в тому числі на Україну, оскільки Україна – це дуже великий також ринок ринок авіаційних перевезень, у нас дуже велике населення, у нас на сьогоднішній день дуже великий потенціал для розвитку мобільності населення. Відтепер для європейських авіакомпаній зняті обмеження на внутрішні українські перевезення. Тож не дивуйтеся, якщо незабаром побачите в продажу авіаквитки відомих лоукостів, наприклад, у напрямку Київ-Одеса. А ще з підписанням угоди ЄС визнає українські сертифікати, видані літакам вітчизняного виробництва. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». Польські прикордонники застосували газ проти мітингарів на кордоні з Білорусі. Нелегали намагалися завалити огорожу з колючого дроту колодами і жбурляли каміння у правоохоронців. Також в іноземців були ножі і сокира. 16 біженців силоміць увірвалися до Польщі, однак їх повернули за лінію кордону. Тим часом Литва повідомляє, що нині на території Білорусі може перебувати близько 7000 утікачів з Іраку, Сирії та інших країн, які шукають нагоди нелегально перетнути кордон ЄС. Перекрито білоруський маршрут. Влада Німеччини посилює перевірки на кордоні з Польщею, а Литва та Латвія разом із Варшавою просять ЄС запровадити додаткові санкції проти режиму Олександра Лукашенка, який фактично переправляє біженців до країн ЄС. Про нову міграційну кризу, з якою нині має справу Євросоюз, розкаже Тетяна Логунова.
Німецьке містечко Айзенхюттенштадт, що на кордоні з Польщею, уже кілька тижнів благає офіційний Берлін про допомогу. Тут міститься табір для біженців, які нелегально прибувають до Німеччини так званим білоруським маршрутом. Тобто прилітають у Мінськ за сприяння білоруських силовиків, переходять польські чи литовські кордони і опиняються на території ЄС. За останні кілька місяців цим маршрутом до Німеччини прибули понад 5 тисяч мігрантів. Переважно з Іраку, Афганістану та Сирії. Як зупинити наплив біженців і не допустити нової міграційної кризи? Ці питання обговорювали на засіданні німецького уряду. Напередодні наради ширилися чутки, що Німеччина планує забути про Шенген і запровадити на кордоні з Польщею тимчасовий контроль. Утім, цього не сталося. Політики домовилися лише посилити перевірки. Про ухвалені заходи боротьби з напливом мігрантів розповів міністр внутрішніх справ Німеччини. Серед них спільні рейди німецьких і польських силовиків у прикордонних районах. Використання мігрантів як політичної зброї – це форма гібридної загрози. І це проблема, яку ми можемо розв'язати тільки спільно. Коли хтось намагається вирішувати політичні конфлікти за рахунок мігрантів, тисне у відповідь на санкції, Захід має діяти рішуче. Інакше від цього виграє третя сторона. Свої кордони з Білоруссю укріплюють Польща, Латвія та Литва. Лідери цих країн закликають ЄС посилити санкції проти режиму Олександра Лукашенка, який фактично переправляє біженців до країн Євросоюзу. Йдеться передусім про заходи впливу на авіакомпанію «Белавія», на літаках якої мігранти прилітають у Мінськ. Частину свого флоту перевізник орендує в європейських компаній, і офіційний Брюссель може заборонити такий лізинг. Очікується, що це питання докладніше розглянуть на саміті ЄС. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Понад 100 людей стали жертвами повені в Індії та Непалі. Десятки зникли безвісті. Рясні дощі затопили північний індійський штат Уттаракханд, а також прилеглі регіони Непалу. Впродовж жовтня там випало в 10 разів більше опадів, ніж зазвичай. Підтоплення спровокувало суви, які знищили житлові будинки та сільгоспугіддя. Постраждали релігійні святині, туристичні принади. Місцева влада звернулася по допомогу до Збройних сил. Мусонні дощі тривають і на півдні Індії. У штаті Керала загинули 39 людей. Бабуся природа, так називають літню мексиканку, яка присвятила своє життя висадженню дерев. Мільйон за 10 років. Така мета 70-річної жінки. Хто допомагає їй впоратися із завданням? Дивіться далі. Пенсіонерка, дивачка, любителька природи і її захисниця. Непересічну справу обрала собі 70-річна мексиканка Анхеліка Торес. Зрештою, її хобі таки дещо нагадує дачну відпустку з городами. Але ділянки, які вона обробляє, простягаються на гектари в мексиканських лісах. Анхеліка береже легені землі, висаджує дерева. Ви, молодь, маєте дбати про довкілля і найбільше про наш ліс, бо в ньому сила всіх мексиканців і всіх націй. Не словом єдиним доводить свої переконання літня жінка. Анхеліка організувала довкола себе інших жінок у районі Лагуна де Санчес, щоб разом протистояти кліматичним змінам. Вони вирощують у теплицях саджанці, які потім висаджують у лісі. Ми будемо дбати про цей маленький саджанець, і ти дбатимеш теж, і побачиш, як він далі ростиме разом із тобою. Жінка пообіцяла собі висадити мільйон дерев за найближчі 10 років. Обрала два види сосон – білу та кам'яну. Каже, ці дерева запобігають ерозії ґрунту, сприяють проникненню в нього вологи, стійкі до посухи і мають здатність відновлюватися. Наші дерева захищають нас у будь-яку пору року. Чи холодно на дворі, чи спекотно, вони завжди поруч і дбають про нас. Регіон Лагуна де Санчес відіграє важливу роль у водопостачанні місцевих громад. Зокрема, для найближчого міста Монтерей. Однак ліс тут істотно постраждав від пожеж. Тисячі зрілих дерев згоріли вщент. Жінка сумом згадує про ці події, але не опускає рук. І поки світові лідери пакують валізи до Глазго, де на початку листопада відбудеться масштабна кліматична конференція, Анхеліка, засукавши рукава, йде до лісу з оберемком саджанців молодих сосон. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». Уже рік як в Україні діють правила дорожнього руху, що зобов'язують пішоходів у темну пору доби носити світловідбивальні одяг чи його елементи. Чи виконують цей припис, дізнавалася Оксана Топальська.
Нічна аварія на трасі у Волинській області. Троє людей потрапили під колеса на пішохідному переході. Один загинув на місці, двох госпіталізували, водієві загрожує тюрма. Появилися ситуації просто. Я теж не спільно що зробити. Невідомо, чи сталося б таке, якби пішоходи були зі світловими стрічками. Адвокат Ігор Липявка розповідає, якщо людину збили на зебрі, суд зазвичай визнає винним водія. Якщо ж пішохід мав світлоелементи, покарання буде суворішим. Був випадок, коли пішохід потрапив у ДТП, знаходячись у світлоповертальному цьому жилеті. Водій отримав свій вирок, скажімо так, відшкодував шкоду потерпілим у повному обсязі і отримав умовний срок. Зміни у правила дорожнього руху уряд вніс торік у листопаді та зобов'язав пішоходів одягати світлострічки у темну пору доби. Закон ухвалено поки у першому читанні. Є такий простий елемент, як просто ремінь, який за одну секунду вдягається. І ми розуміємо, що людину видно повністю. Як світитися на дорозі, добре знають велосипедисти. Кажуть, людину зі світлострічками видно на 150 метрів. Ризик аварії менший у восьмеро. Використовуємо додаткові світлоповертачі, які можна одягнути або на саму раму велосипеда, якщо це браслет, або можна одягнути на себе, наприклад, на руку. Вийти ввечері на дорогу та перевірити дотримання правил пішоходами ми запросили поліцію. Патрульні відмовилися. Відписали, що не мають часу на ревізії. Тому йдемо у рейд самостійно. Чому не носите? Ще не купила, бачите, я не знала просто. Я завжди не нарушаю. І якщо буде щось нове, я теж буду це все соблюдати. А чому сьогодні не носите? Поки ні, у нас на рюкзаках є. А на цій одежді ні. Поліція може зробити зауваження за відсутність стрічки. А от виписати штраф за це непросто, пояснюють юристи. Адже не кожен пішохід-порушник має посвідчення особи. А носити постійно при собі паспорт закон не зобов'язує. Пішки ти чи на колесах, правила дорожнього руху існують для твоєї особистої безпеки, а не для того, щоб змагатися із поліцейськими. Наприклад, у Естонії за останніх 10 років кількість ДТП зменшилася на 60%. Там світловідбивні жилети носять діти, дорослі та навіть пасажири нічних автобусів. Оксана Тупальська, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. 9-річна українка перемогла на міжнародному пісенному конкурсі у Сен-Ремо. Дар'я Горошко з Одеси була наймолодшою учасницею. Змагалася вона з представниками понад 20 країн. З переможницею поговорила Марина Глущенко. Ось він, переможний голос пісенного конкурсу. Дар'ї лише 9, проте в супроводі живого оркестру вона співає дорослу пісню «Титаніум». На великій сцені міжнародного рівня дівчинка вперше. Перед виступленням я не волнувалася, а коли вийшла, у мене таке відчуття, що мені мікрофон, на репетиціях мені мікрофон встраювали, тому що, як я перша, я думала, що зараз мікрофон відключиться, прямо як на репетиції. Співати Дар'я почала 3 роки тому. Паралельно займалася фігурним катанням і танцями. Дар'я показала гарні результати у всьому, за що бралася. Однак перевагу завжди віддавала вокалу. Попала ко мені Дашенька зовсім большою неуміючкою. Вона в нотки не попадала, у неї все розпливалось. Я одразу слышала голос хороший. Поэтому мы начали занятия, естественно, Даша приняла к себе. Мы начали заниматься, всяческие упражнения, распевки. И постепенно все выравнивалось. И, честно вам скажу, результат у нас просто мега. Потому что она выросла сами. Цьогоріч Дар'я виграла вокальний відбірковий конкурс і за місяць почала готуватися до міжнародного змагання в Італії. Підтримати дівчинку поїхали її батьки. Бабуся ж, яка щодня супроводжувала онуку на заняття, каже, була впевнена, що Дар'я повернеться з перемогою. Я, коли услышала перший раз, коли Дашенька спомнила цю пісню, я була, ну, м'яко сказати, в шокі. Вона, ну, не могла її спомнити так, як треба. А коли я услышала перед уже виїздом Сан-Ремо, я була в шокі, звісно. Вона вже зовсім по-другому її пила. У дитячому конкурсі взяли участь діти з 22 країн. Дар'я – наймолодша з них. Дар'я взяла перше місце, прославив нашу країну. Дуже добре, достойно виступила. Хоч вона була і найменшою учасницею, але
она справилась с задачей, и конкурсанты были очень многие все сильные. Дівчинка каже, перемозі зраділа, утім, зупинятися не збирається. Планує вступити до музичної академії в Києві, а згодом виступати на великій сцені Євробачення. А ми з 9 по 30 їдемо в Київ, музикальну академію. Це мені як подарунок дали, що я виграла. Я хочу на Євровізію. Марина Глущенко, новини, телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.